У 2018 році на Дніпропетровщині відремонтували понад 110 доріг, які були збудовані близько 50 років тому і жодного разу капітально не оновлювались. У 2018 році на 2 вулицях Кам'янського проведене асфальтування та нанесено дорожню розмітку. В рамках программы президента Украины Петра Порошенко за 3,5 года мы отремонтировали более 500 дорог внутри населенных пунктов. Это те дороги, до которых у государства долгое время не доходили руки. В этом году, например, в городе Каменское нами капитально отремонтированы 2 улицы. Это улица Циолковского и улица Больничная. Каждая из этих дорог получила новое асфальтно-бетонное покрытие, новую разведку и 5-летнюю гарантию, означающую, что в случае появления каких-то дефектов на этих дорогах в течение гарантийного срока все дефекты будут устраняться за счет подрядчика. Вулиця Лікарняна – одна з центральних у місті, але десятки років стояла розбитою. Ездили, портили, аккуратно ездили. Ну, а так. А сейчас приятно ехать. З якісним покриттям наразі і вулиця Ціолковського. Місцеві мешканці прогулюються рівною вулицею. Кам'янчанка Тамара Сирота зазначила, що після ремонту дорога, мов у Європі. Очень плохая, везде ямы были и так далее. Очень плохая. Дети, вижу, часто катаются с удовольствием. Гарантія на ремонт дороги – 5 років. Якщо асфальт зіпсується раніше, підрядники виправлятимуть недоліки власним коштом. Загалом у 2018 році на Дніпропетровщині відремонтують 130 комунальних доріг.